Масовими арештами скінчилися кліматичні протести у Франції, Бельгії та Великій Британії. Екоактивісти проводять акції непокори по всьому світу. Світлана Чернецька відстежує ці події. Холодним струменем із водометів розганяли екоактивістів у Брюсселі. Це вперше повстання проти вимирання організувало акцію протесту в бельгійській столиці. Закінчилася вона застосуванням грубої сили. Людям заламували руки, тягли по землі, бризкали на них перцевим газом і загалом не надто церемонилися. Бельгійська поліція арештувала близько 300 людей. Чимало протестувальників провели цю ніч за ґратами. Ми не поводилися жорстоко і перебували в зоні, де дозволена демонстрація. Тобто реакція на наші дії була геть неадекватною і непропорційною. Нащо було відповідати такою жорстокістю на мирну акцію? А це вже Франція. Тутешня поліція теж ставиться до протестувальників неделікатно. Людей розігнали, щоби звільнити проїжджу частину. Кілька годин екоактивісти блокували автомобільний рух навпроти будівлі парламенту. Ще понад сотню людей заарештували в Амстердамі. Ті перекрили один із мостів у центрі. У Лондоні кліматичні акції відбулися одразу в кількох місцях. Люди блокували офіс нафтового гіганта Shell, рибний ринок Білінсгейт, а також масово пройшли центром столиці. Мій син брав участь у квітневих протестах. Був тоді заарештований. Я дуже ним пишаюся, адже він відстоює свою позицію. Знаю, що арештів більше, тож сподіваємося, що це приверне ще більше уваги до такого важливого питання. Група повстання проти вимирання вимагає негайних дій для боротьби з кліматичними змінами. Насамперед, знизити викиди вуглецю в атмосферу. Смертельно білі обличчя та криваво-багряне вбрання. Цей образ вже став символом протесту. Масові протести проходять по всьому світу. Від демонстрації активісти переходять до акції громадянської непокори. Тобто протести залишаються мирними, але спричиняють чимало незручностей. Зокрема, із понеділка у багатьох містах Європи та світу блокуватимуть автомагістралі. Мовляв, лише так змусять владу діяти. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер».